Українське мистецтво у Лондоні. У британській столиці художниця Зінаїда демонструє на виставці традиційні орнаменти Чорнобильської зони. Свої роботи там представили митці з усього світу. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька бачила експонати. Сучасне мистецтво очима художників із усього світу. На цій виставці у Лондоні митцям запропонували стати алхіміками і показати, якими вони бачать трансформації людського тіла. І серед 60 робіт, які спробували втілити цей задум у життя, є і українська інтерпретація. Це відеоробота під назвою «Потік» художниці Зінаїди. Вона показує орнаменти, які зустрічаються у селах та містах Чорнобильської зони. На цю роботу Зінаїду надихнули експедиції у зону відчуження. Художниця розшукала загублені орнаменти та вивчила їхнє походження і значення. Все в Всесвіті складається, звісно, з тих основних 5 елементів. І саме символи в орнаментах, які ми бачимо, завжди теж відображали будь-який елемент. Чи то вода, чи то вогонь, чи то сонце, чи то повітря. І саме через людську природу я їх відобразила у своїх символах. Це основні елементи, з яких складається наше тіло. Відеороботи, картини, фотографії, скульптури та перформанси. Ця виставка об'єднала митців із 50 країн світу – від Японії до Сполучених Штатів та Бразилії. Ми дуже тішимося, що змогли зібрати разом художників зі стількох країн. І, звісно, нам було дуже важливо, щоб тут була представлена і Україна. Якщо подивитися усі роботи тут, ви не знайдете жодної схожої. Це те, чого ми хотіли досягнути. Усі ці експонати ретельно відбирали галеристи та критики. Головним критерієм була відповідність темі виставки – алхімічне тіло, вогонь, повітря, вода, земля. Більше жодних обмежень художники не мали. Різноманіття стилів, техніки та формату – те, що привабило глядачів. Відеоробота української художниці Зінаїди одразу ж знайшла поціновувачів. Це може стати величезним стрибком в кар'єрі, адже те, що тебе обрали критики, щоб виставлятися у Лондоні, говорить само за себе. Це саме те місто, де варто показувати свої роботи, адже воно є центром мистецького світу. Ця виставка триватиме понад місяць. У галереї чекають не лише любителів мистецтва, але й професіоналів. Це галеристи, куратори, колекціонери та видавці не лише з Британії, але й інших країн. Тож сотні людей зможуть оцінити традиційні орнаменти Чорнобильської зони та їхню відеоподачу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».